синє небо і жовті поля, кров'ю зрощена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги. Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами, ангели, перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на лютий 2023 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Війна за незалежність України проти російських загарбників триває. Багато наших воїнів віддали за майбутню перемогу найцінніше – своє життя. Пропонуємо вашій увазі черговий фільм з циклу «Ангели перемоги», що присвячений пам'яті сучасних борців за волю та незалежність України. З дитинства мріяв про справедливий, добрий і чесний світ, в якому житиму, коли виросту. Тому усіляко намагався дарувати своїм близьким та оточуючим лише позитивні емоції. Свої мрії втілював у життя вже в дорослому віці. Будучи юристом, допомагав людям виборювати їхні громадянські права. Сам боровся проти неправди, свавілля та несправедливості. Прагнув власноруч побудувати правове і щасливе суспільство. Мріяв про вільну, квітучу Україну. Вірив у Бога. Найбільше за все любив свою родину. А коли покликала батьківщина, одразу став на її захист зі зброєю в руках. Денис Тарасов народився 31 жовтня 1979 року в Запоріжжі. Його сповнене простих радощів і турбот звичайне радянське дитинство минало без особливих потрясінь поруч з люблячими батьками і старшим братом. Характер його завжди був, я би сказав, що більш покладистий, чим мій характер. То і мама так казала, що Денис більш слухняний, більше любові віддавав нам всім, ближнім, родині своїй. От, ну, звичайно, що все дитинство ми провели разом. Я так згадував, що до юнацького віку то ми ж постійно були разом всюди, і канікули всі проводили шкільні на дачі. Наші бабусь з дідусем мали господарство там своє, курей, гусей, і ну, майже все літо ми проводили на дачі. Там, звісно, і допомагали батькам, і проводили час, ходили рибалити. Ну, дуже так по-дитячому все, що мало бути у нас, було. Вже тоді в юнакові яскраво проступав його лагідний характер і водночас проглядався майбутній непересічний борець за справедливість. Денис дуже
полюбляв природу, тварин. От то, що вдохновляло його, давало йому спокій, настроїтись на такий позитивний лад. От. Музику гарну, спокійну любив. Ну, а так вже в дорослому віці, то більшу частину життя займала його професійна діяльність, яка теж дуже різнопланова. Але він завжди намагався знайти час для своєї родини, для нас рідних. Ну, всі свята ми проводили разом. Родинні свята, ми збиралися і дуже багато є приємних моментів, які все життя пройшло так в тісному колі родинному. Після школи Денис вступив до Запорізького юридичного інституту, який і закінчив з відзнакою. Майже одразу створив свою юридичну контору, розпочав приватну практику, паралельно займався правозахисною діяльністю. Безкоштовно допомагав юридичними послугами тим, хто цього потребував, як окремим людям, так і певним організаціям, громадам. Та лагідність, м'якість, здавалось би, якась покірність, але він чітко розумів, що є добро, що є недобре, і тому, коли це стосувалося якихось важливих рішень, то він завжди знав, яку сторону прийняти, що завжди вибирав те, що справедливе, те, що добре, і, звісно, не завжди для себе, але на таких загальних засадах людства він це все добре розумів. 2007 року Денис Тарасов одружився з Катериною, яка стала йому не лише коханою дружиною, а й надійною товаришкою, помічницею, натхненницею в усіх справах. В їхньому шлюбі народилося двоє діточок – донька і синочок. Найкращий тато, дуже дитоцентричний, тобто він, ну, для нього родина – це головне. Ми ніколи він не працював в неділю, в свята, все було для родини, це було дуже важливо. Він знав всі уроки, які є у дітей, всі їх якісь кружки, хобі. І вільний час повністю був присвячений родині, повністю, це буде обов'язково. Відпочинок, спільне планування якісь сімейних справ. Він дуже такий сімейний чоловік. Причому там із батьками, із дідом, якому, до речі, буде цього цьому році 97 років, і у нього дід жив, і кожну неділю приїжджав до діда, спілкувався. Ну, це дуже важливо для нього. Це важливіше, ну, мабуть, було, чим, ну, справи це важливо, да, і перебудова країни. Але от родини, справи це було от на першому місці. Бог, родина, а потім робота. Головним життєвим пріоритетом, найбільшою цінністю Дениса Тарасова завжди була його родина. Незважаючи на щільний робочий графік, кожну вільну хвилинку він присвячував батькам, рідним і дітям. Цей зв'язок продовжувався до останніх днів. Ми завжди були на зв'язку, і я не пам'ятаю, щоб наш там телефонна розмова або так зустріч не було такого, що проходили без яких жартів. Тобто ми завжди друг другу намагалися подарувати якийсь такий добрий настрій. І наша мама це теж завжди згадує, що все наше життя ми так підтримували один одного, так в доброму гуморі. Тарасов був віруючою людиною, брав активну участь в житті католицької громади Запоріжжя. Як правозахисник усіляко допомагав іншим парафіянам та навіть тим, хто і не звертався напряму до нього по захист. Це дуже порядна людина. Так як його пам'ятаю, як прийшов до нашого храму, він зразу відзначався і високою інтелігенцією, вмів знайти спільний язик з людьми, дуже простими парафіянами. Потім я дізнавався, що він допомагає багатьом людям. Як побачу, що хтось має скрутну ситуацію в родині з грошима, то він, так як в Євангелії було написано, ліва рука хай не знає, що робить права. І він вмів делікатно, так непомітно допомагати людям. Також потім я дізнався, що дуже багато
людей, які мали проблеми з житлом. Була загроза втрати житла по різним причинам. Він як християнин і як адвокат вмів захищати цих людей безкорисно. З 2014 року Денис став активно волонтерити, їздив на фронт з допомогою для військових і, головне, надавав безкоштовну юридичну і правозахисну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які опинилися в складних життєвих обставинах. У 2016-му став юристом Міжнародного фонду «Папа для України». Тоді Папа Римський Франциск ініціював у всьому світі збір коштів для людей, постраждалих внаслідок вторгнення російських окупантів на Донбас. І також, як віруюча людина, я мав можливість спостерігати, як він молився. Коли ми були в Меджугор'ї, це бивша Югославія, сьогоднішня Босня-Герцеговіна, я бачив, коли вже люди порозходилися після молитви, а він стояв на колінах і дуже довго молився. Потім дізнався, що коли він їхав, багато людей попросило його про молитву. Люди відчували, що він, крім того, що є високим спеціалістом в своїй справі юридичній, він був дуже віруюча людина і віддавав всі справи своїх клієнтів як адвокат Богові. Завжди хотів, щоб Божа справедливість була, не людська, Божа справедливість. І тому люди це відчували. У 2018 році Денис Тарасов став одним з очільників боротьби за збереження парку імені Яланського. Нагадаємо, тоді в центрі Запоріжжя виробили близько 5000 дерев. Одна з приватних компаній збиралася збудувати тут торгово-розважальний центр. Захисники парку виходили на акції протесту та оскаржували ці дії в суді. Врешті громаді, у тому числі й завдяки діям Дениса Тарасова, вдалося запобігти забудові цього місця. Він зрозумів, що законних підстав, щоб тут будувати, на місці парка, в місті, де не вистачає так зелених яких насаджень, лисів, паркової культури взагалі немає, і це було б незаконно. Він підняв всі документи і побачив, що це несправедливо. І, якщо я не помиляюсь, мешканці, які там живуть поруч з парком, вони вже якось була організація. І він просто юридично допомагав, але так сталося, що він став на чолі цієї боротьби. Він для мене як скала. Може, невелика, але яка з'являлася все більше і більше, і хвилі оцієї старої системи ламалися оцю скалу, тому що він завжди був дуже спокійний, розсудливий. В нього завжди був план, стратегія, і особисто мене вражало в те, що з юридичної точки зору він знає набагато кроків вперед, що і як зробити для держави. Тобто це таки був один з масивних елементів, фундаментів нової держави, який дозволяв будуватися навколо. Це як такий стрижень, який тримає. Хочеш – тримайся, ти можеш відпустити, але цей стрижень не зламається. Денис Тарасов не полишав громадської активності і надалі. Разом з однодумцями він прагнув врешті побудувати правове і розвинуте суспільство, створити квітучу та щасливу Україну. Мрія у всіх однакова була, про яку не потрібно було обговорювати, це правова, незалежна, розвинута наша країна. Тобто це не такі гучні слова, це дійсно те, що, про що мріяли. Він як політик місцевого рівня і вже, я б сказав, національного, він мав досвід, його запрошували для спілкування, для якихось заходів за кордон. Це така людина, якій довіряли інші європейські лідери, скажімо так. Він завжди міг знайти спільну мову з будь-ким і всіх об'єднати, бо зазвичай у великих командах всі бувають такі там суперечки, якісь ідеї або ще щось, але він завжди міг заспокоїти, нагадати ідею, до чого ми йдемо, нагадати, для чого ми взагалі це все робимо і об'єднати всіх навколо. Справа. Він був противник корупції, і він завжди і класний юрист був, і він бачив наскрізь, що відбувається, як можна покращити. Тобто він знав, що у будь-якому великому місті
якщо згадати, що Запоріжжя – це взагалі обласне місто. І гроші в місті є, і можна було розбудувати його краще. Він боровся за парк Яланського, і його боротьба настільки була принциповою, і теж стільки людей об'єднав. Я вже уїхала в Київ, але ще спостерігала за цією боротьбою і заздрила тим людям, які поруч з ним зараз і можуть змінити місто на краще. Денис, от який він був ззовні, такий він був всередині. Це настільки цільна людина була. Я вважаю, що наша громада, в Запоріжжі втратила дуже багато. І навіть не тільки Запоріжжя, це вся Україна втратила. Бо саме такі, як він, змінюють світ на краще. Підтримують, об'єднують інших людей і рухаються до того, щоб була і рівність, і зростання. І що були європейські цінності. Такої порядної людини, гідної, чесної, як він, я ніколи не бачив. Для мене було честю знати його, стояти поруч з ним. І дуже сумно, що такі люди, як Денис, зараз гинуть. Він, знаєте, з цих людей був, яких називають ідеалісти. Він завжди мріяв, що це буде дійсно нова країна. Країна без корупції, країна без недоліків. І він завжди був попереду. Де була якась несправедливість, завжди там був Денис. І він допомагав людям змінювати ситуацію. Бо він був правозахисник, і люди доволі часто звертались до нього за допомогою. І я не знаю ні одної людини, якої він відмовив. Він постійно деяким людям допомагав за свої власні кошти. І він ніколи не звертав увагу на гроші, він завжди дивився тільки на справедливість. Це дуже добра і одзвича людина. І, на мою думку, дуже гарний оратор. Наскільки я знаю, він політичний діяч. Багато чого доброго зробив для нашого міста. Він, як наставник, можна сказати, так, вже ж говорю, добрий оратор. При цьому всьому сподобалось мені його лекції. Десь він вдохновляв. 2020 року під час місцевих виборів Тарасов висував свою кандидатуру на пост міського голови Запоріжжя і мав неабияку підтримку серед населення. Він постійно казав про те, що він хоче створити команду, яка буде компетентною, і він створив таку команду, відповідальною за кожний напрям, який от в місті важливий, там екологічний, побутовий, економічний блок, да? Він розумів оце системно. Бо те, що у нас навіть в Запоріжжі немає генерального плану досі, 2023 рік, я перепрошую, 21-го сторіччя, а в Запоріжжі досі якесь, незрозуміле, нема стратегічного плану розвитку міста. І він мав цей такий план, і саме тому він пішов. Я знаю, що дуже багато молодих людей його підтримувало. Саме молодь його підтримувала. І підприємці міста Запоріжжя. У вирі політичної боротьби та майже безперервної громадської і волонтерської діяльності Денис не забував і про духовне життя. Таких людей, як Денис, буде складно знайти, щоб був такий кандидат на мера міста, а може щось інше. Він міг би дуже багато зробити для суспільства, тому що так, як він любив Запоріжжя людей, це була би чудова людина на високу посаду. Ми постійно очікуємо, що від влади, що будуть дуже чемні, гарні люди. Це така людина була. Жаль, але він, як християнин, не міг спокійно дивитися, що там іде війна, а він може бути на сторонці, тому він пішов. Мені жалко, що його нема, тому що велика справа була перед ним. Він мав би зробити ще дуже багато гарного для нашого міста, але Бог ліпше знає.
Вже 25 лютого 2022 року Тарасов пішов у військкомат, аби добровольцем стати на захист батьківщини від окупантів. Але одразу не потрапив до війська, бо було дуже багато охочих, йому просто не вистачило місця. Пізніше він таки домігся свого і потрапив служити до 110-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Брав участь у бойових діях спочатку на Нікопольському, потім на Донецькому напрямках. Влітку захищав Гуляйполе, який окупанти прозвали «злим містом». Наприкінці грудня зміг на кілька днів відвідати родину і зустрів Різдво в колі найдорожчих людей. У нас таке було сімейне, родинне, от класичне таке Різдво, яке ми були поруч. І це дуже... Ще раз зміцнило нашу родину. Діти висіли на ньому, вони так, ну, раділи, що тато поруч, що свята такі, да, який дух такий, який об'єднує, і він з нами. І у нас дуже красиві є традиції на Різдво, да, коли різдвяний хліб преломляється, який, коли кожен перепрошує друг друга. І це було таке, ну, дуже, ну, дуже важливо. І от через, на жаль, через 7 днів після нашої останньої зустрічі, 8, ну, він загинув. Ви знаєте, але у дітей, я думаю, що залишилося оце, що тато, ну, з нами, тато поруч, і вони з цим живуть. От це відчувається. Тата нам дуже, ну, ніхто не, ніхто не сумнівається, що він зараз на небі, бо він такий був світлий, хороший. 8 січня 2023 року на Донецькому напрямку ворожа міна влетіла в бліндаж, де перебував Денис Тарасов. Того дня він став єдиним, хто загинув під час цього обстрілу. Поховали Тарасова на території біля санктуарія Бога Отця Милосердного у рідному Запоріжжі. Це така людина, перша в нашій парафії, яка гідно заслужила, щоб бути похований біля санктуарію, в центру міста, тому що я вважаю, що в майбутньому це може бути навіть кандидат на вівтарі. Тобто такі люди є кандидатами, щоб їх оголосити святими. Це буде вирішувати вже народ, як я буду бачити, що люди дійсно всі, які його знали, бачать, що ця людина подобалася, ця людина Богові, то будемо починати такі старання. Він був Дон Кіхотом навіть серед нашого донкіхотського суспільства. Ну, тобто громади, де він, там, політичної діяльності, де він займався, вони такі всі Дон Кіхоти, лицарі, можна сказати. Але він навіть там відрізнявся своїм таким донкіховством. Гостре відчуття справедливості, то, що людей знецінюють, обманюють з правової, юридичної точки зору. Він не мог це спокійно переживати. Особливо після, звісно, після всіх майданів, які у нас були, коли свобода слова і свобода вибору – це от, ну, такі важливі моменти. І вони попиралися, скажімо так. І це було неприпустимо з його точки зору. Він, ну, не міг це терпіти. Він міг побачити потребу тих, хто його оточував, і намагався кожного вислухати, кожному допомогти, приділити час потрібний. Ну і врешті так він все життя своє боровся, але боровся так з правдою в серці, з правдою в душі. Так що його сумління, я впевнений на 100%, що чисте, і тут не перед ким він не мав ніяких таких на нього образ, я думаю, що не було ні у кого. Наразі запоріжці виступили з ініціативою назвати парк імені Яланського парком громади імені Дениса Тарасова. Відповідна пропозиція від громади викладена у зверненні до Запорізької міськради.
Нам не можна забувати імена тих, хто поклав своє життя за наше спільне майбутнє. Вони назавжди залишаться ангелами перемоги. А наша справа – берегти їхню пам'ять і за можливістю наближати нашу спільну перемогу. Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів. Знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами. І завжди, залюбки, поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога. Коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений. Все довкола – це наша земля. Ліс і гори, степи і моря. І свинцем перебиті дороги. Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.